Сьогодні з 2-ї години ночі в обласному центрі розпочали долати наслідки снігопаду. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту інфраструктури міста Василь Кабальський. За його словами, вночі техніка виїхала посипати дороги сіллю та піском. Ближче до 4-ї ранку розчищали від снігу. Водій приміського автобуса «Хмельницький шаровечка» Руслан говорить, через снігопад і ближче до обіду є труднощі з рухом транспорту. З самого ранку їжджу, від 5 годин, але зранку чистилися, зранку було, але вже під обід я зовсім не бачу, щоб техніка їздила. Дорогу майже не чистять і не посипають. Постійно каша на дорозі. Водій автобуса «Хмельницький» підлісний Олексинець Петро каже, доїхав без перешкод. Хороша дорога, все нормально, все посипано, все ляля. В диспетчерській автостанції номер 3, що обслуговує приміські маршрути, нам розповіли, на рейс сьогодні виїхали всі автобуси. До Хмельницького через снігопад не прибули автобуси міжнародного сполучення, що прямували з центру та півдня України, розповіла диспетчерка автостанції номер 1 Валентина Петручак. Ці, які слідували з Одеси і з Кропивницького, там перекритий рух дороги. Є, затримуються. На 2-3 години автобуси, які йдуть з Умані. В місті весь день комунальники долають наслідки снігопаду, що розпочався зночі, розповідає заступник директора департаменту інфраструктури міста Василь Кабальський. Випустили першу техніку у 2-й годині на розчистку тротуарів. Це виїхало 3 трактори і піскорозкидач, який посипав тротуари. Коли 4-ї години виїхало на маршрути ще 9 одиниць техніки, піскорозкидачі, які обсипали наші вулиці і дороги. Також після 7-ї години вийшли дільники, всього було залучено комунальне підприємство 55 дільників, і та 155 дільників вийшли наших управляючих компаній, муніципальних компаній і 7 одиниць техніки. За його словами, весь міський громадський транспорт виїхав на маршрути без затримок. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.